Добраніч із казкою. Євдокія Тютюнник. Хоробрий кораблик. Веселий кораблик вітрила напнув, і легко, мов зяблик, на волю майнув. Спустився на хвилі. «Ну, вітре, давай, промчу зо дві милі, а ти підганяй!» Та вітер хлопчисько чомусь ловить гав, і берег знов близько. «Ну, що б ти сказав?» В кораблика вдача сумирна, та бач, така от невдача, хоч парусом плач. Таки не судилось летіти між хвиль, життя зупинилось, усе повний штиль. Та раптом негода, нестримна така, і збурила води велика рука. Кораблик хитає і тягне на дно, і сил вже немає, таке от кіно. На щастя, крізь морок промінчик сяйнув. Та ж він годин 40 газетою був, і поки в хлопчини корабликом став, добірку новини на пам'ять всю знав. Про шторм і цунамі, про хвилі до хмар. А ще хлопчик мамі читав свій буквар про те, як сміливі морські кораблі крізь бурі і зливи ідуть до землі. Тож він так безславно свій шанс не проспить і чайкою плавно над морем злетить. Зібрався на силі два пружних стрибки і виплив на хвилі угору таки. Маленька калюжа, та в ній цілий світ. Ходімо, но, друже, в далекий похід. Сьогодні ти вправний моряк-капітан. Веди наш кораблик струмком в океан.